Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Алла Семененко. Перевірте, будь ласка, підписку. Якщо ще цього не зробило, обов'язково зробіть. І будемо вивчати англійську і не тільки разом. В кінці перегляду відео чекаю від вас лайку. Сьогодні ми з вами повторимо завершені часи англійських дієслів. Perfect tenses. Ми вже повторили simple tenses – прості часи, continuous tenses – тривалі часи, і сьогодні perfect tenses – завершені часи. Повторимо, як будуються речення стверджувальні, заперечні, питальні. В present perfect tense – теперішньому завершеному часі, past perfect tense – минулому завершеному часі і future perfect tense – майбутньому завершеному часі. Що треба сказати про завершені часи? Це те, що дія в цих часах, дія, яку ми хочемо описати, вона вже завершилась і є результат цієї дії. Він є на теперішній момент, або дія завершилась до певного моменту в минулому, і цей момент зазначається, або дія завершиться до певного моменту в майбутньому, і цей момент також буде зазначатись. Переходимо до практики, розберемо все на прикладах. Спочатку present perfect tense – теперішній завершений час. Слова, які допоможуть нам зрозуміти, що речення побудовані в завершеному часі, такі: already, just, not yet, often, seldom, never, ever, today, this week, lately, for 5 years, these 2 years, since 2007, ever since. Але найуживаніші ці слова, перші три: already, вже, говорить про те, що дія вже завершилась, да? Під назвою часу завершений, just – щойно, тобто щойно завершилась дія, not yet – ще ні, вживається в заперечних формах. І так, стверджувальні речення в present perfect – теперішньому завершеному часі. Якщо ми хочемо сказати, що ми щось зробили про себе або про когось в множині, ми маємо побудувати речення таким чином. Після того, як назвали виконавця дії – I – треба вжити допоміжне дієслово have, яке про себе в множині є незмінним, так і буде have. Далі ми вживаємо, підсилюємо значення завершеного слова за допомогою слова already, вже, яке можна ставити після have або в самому кінці речення. Ну, після have воно частіше вживається, але дехто забувають і плутають, куди його ставити. Тоді зручніше просто в кінці його додати. I have already. Далі дієслово. Дієслово з закінченням ed. Чому? В завершеному часі що відбувається з дієсловами? Якщо дієслово правильне, в нашому випадку це дієслово cook, правильне, бо його немає в таблиці неправильних дієслів, до нього треба додати закінчення ed. Cooked breakfast. Я вже приготував сніданок. I have already cooked breakfast. I have cooked breakfast already, якщо ми поставимо already в кінець речення. І так, що треба запам'ятати про себе в множині після того, як назвали виконавця дії? Have і дієслово в третій формі. В нашому випадку це просто закінчення ed, тому що дієслово правильне. Якщо дієслово неправильне, то ми маємо вжити третю форму, тобто з таблиці неправильних дієслів використати дієслово з третьої колонки. В нашому випадку приклад про нього або про неї. He has just gone to the excursion. He або she. Далі, дієслово have про нього або про неї має форму has в теперішньому часі. Just означає, що щойно виконана дія. Так, він щойно сходив на екскурсію. Go, went, gone. Третя форма з третьої колонки таблиці неправильних дієслів. Форма gone. To the excursion. Обставини далі йдуть в кінці. І так, називаємо виконавця дії. Далі про нього або про неї форма дієслова have для теперішнього часу буде has. Just, так як і already, бачите, вживається між формою дієслова have і основним смисловим дієсловом в третій формі. Далі, gone, дієслово з таблиці неправильних дієслів, тому з третьої колонки його використали. To the excursion.
He has just gone to the excursion. Або she has just gone to the excursion. Або it has just gone to the excursion. Поставимо ці речення в заперечну форму. Про себе. I have not cooked breakfast yet. Ми замінили already, слово вже, на те, що ми ще цього не зробили. Тобто дія ще не завершилась. Yet поставили в кінець речення. Які зміни відбулись в заперечній формі? Те, що ми додали заперечну частку not після have. Має скорочені форми have not, haven't, has not про нього або про неї, hasn't. I have not cooked breakfast yet. You have not cooked breakfast yet. We have not cooked breakfast yet. They have not cooked breakfast yet. Про нього або про неї, так само, як було в ствердженнях, замість have у нас буде форма has. І додаємо заперечну частку not. He has not gone to the excursion. She hasn't gone to the excursion. It hasn't gone to the excursion. В питаннях have або has, тобто допоміжні дієслова, виносяться наперед. Have I cooked breakfast? Yes, I have. No, I haven't, якщо заперечення. З чого починалось питання, те й буде в короткій відповіді. Have you cooked breakfast? Yes, you have. No, you haven't. Have we cooked breakfast? Yes, we have. No, we haven't. Have they cooked breakfast? Yes, they have. No, they haven't. Про нього або про неї has виноситься наперед. Has he gone to the excursion? Yes, he has. No, he hasn't. Has she gone to the excursion? Yes, she has. No, she hasn't. Has it gone to the excursion? Yes, it has. No, it hasn't. Також звернула увагу, з чого починалось питання, те допоміжне дієслово і в короткій відповіді. Це був present perfect, теперішній завершений час. Переходимо до past perfect, минулого завершеного часу. З основними смисловими дієсловами зміни будуть такі самі, тобто це буде закінчення і дії, якщо дієслово правильне, або якщо дієслово з таблиці неправильних дієслів, це буде його форма третя з третьої колонки таблиці неправильних дієслів. Також в минулому завершеному часі не треба думати have або has, як у нас було в теперішньому завершеному часі. Для всіх буде однакова форма минулого часу для дієслова have – це форма had. І про себе, і про нього, і про неї, і в множині. Тому приклади я вибрала просто в однині і в множині. Але є зміни в тому, коли відбулась дія. В теперішньому завершеному часі ми говорили про те, що дія вже завершилась і є результат на даний момент. В минулому ж завершеному часі дія завершилась до певного моменту в минулому. І цей момент зазначається. Я позначила синім кольором ці моменти, коли відбулась дія, до якого моменту. Це може бути якийсь певний час, або універсальне словосполучення by that time, тобто до того часу відбулась дія, або, можливо, такий варіант, що дія завершилась до того, як відбулась інша дія в минулому. Тобто, дві дії в минулому, і та, яка відбулась раніше, вона і буде вживатись в минулому завершеному часі. І саме ця частина буде будуватись в past perfect, в минулому завершеному часі, а друга дія, яка відбулась пізніше, буде вживатись в past simple, минулому простому часі. І тут у нас третя форма дієслова, а тут
буде друга. Тобто, якщо дієслово неправильне, це буде з другої колонки таблиці неправильних дієслів. Якщо правильно, просто закінчення «ді», але без «had». Ще раз. Якщо відбулись дві дії в минулому, обидві вони пройшли, тобто завершились, але та, яка раніше відбулась, яка перша завершилась, вона і буде в past perfect будуватись, а інша буде в звичайному, простому минулому часі past simple. Переходимо до прикладів. I had received the letter by 3 p.m. Так, дієслово have в минулому часі має форму had. Receive – отримувати – це слово не з таблиці дієслів, тому до нього додали закінчення ді. І зазначаємо певні години, що дія завершилась до цього певного моменту, до 3-ї години після обіду. We had swept the floor by that time. Тобто ми завершили цю дію до того часу. They had cooked dinner before he came. Вони приготували обід до того, як він прийшов. Тобто спочатку вони приготували обід, а потім він прийшов. І та дія, яка відбулася раніше, вона і будується в past perfect в минулому завершеному часі. А ця – в минулому простому часі. Ці ж самі речення в заперечній формі. Тут додається лише заперечна частка not, яка може мати скорочену форму hadn't. I had not received the letter by 3 p.m. We had not swept the floor by that time. They had not cooked dinner before he came. Нагадую, немає різниці, чи про себе, про нього, про неї, в однині чи в множині. Для всіх в минулому часі форма дієслова have має минулу форму had однакову. В питаннях had виноситься наперед. Had you received the letter by 3 p.m.? Yes, I had. No, I hadn't. Had we swept the floor by that time? Yes, we had. No, we hadn't. Had they cooked dinner before he came? Yes, he had. No, he hadn't. Майбутній завершений час. Future perfect tense. Слова, які допомагають будувати речення нам в майбутньому завершеному часі, такі. Або словосполучення. By that time, by 5 p.m., by the time she comes, by the end of the year, before I return, when he comes back. В чому різниця з теперішнім і минулим завершеним? Це майбутній завершений. Дія завершиться до певного моменту в майбутньому. І цей момент зазначається за допомогою таких словосполучень. Також немає різниці, чи ви будуєте речення в однині чи в множині, про себе, про нього, про неї, про нас, про вас. Для всіх однакова буде форма майбутнього часу will have. Тобто have ставиться в майбутній формі. Це за допомогою ще допоміжного дієслова майбутнього часу will. Will have буде форма майбутнього часу. І дієслово, основне смислово в третій формі так і залишається. Якщо це дієслово правильне, не з таблиці, до нього додаватиметься закінчення ді. Якщо це неправильне з таблиці неправильних дієслів, це третя колонка. I will have done it by that time. Я зроблю це до цього часу. Тобто я виконаю дію, я завершу виконання цієї дії до певного моменту. Ось цей момент, він зазначається. Я позначила синім кольором. We will have built it before he returns. Так, як і в прикладі з минулим завершеним часом, буває, що дві дії. Не обов'язково це може бути година, а дві дії. Тобто ми це відбудуємо до того, як він повернеться. Спочатку ми це відбудуємо, а потім він повернеться. Дві дії в майбутньому, і та, яка завершиться раніше, вона буде будуватись, ця частина речення, в future perfect tense, в майбутньому завершеному часі. А друга частина речення
вона є умовною, і вона буде будуватись в he returns simple в простому часі, але теперішньому, тому що це умова. А в умовних реченнях ми майбутній час позначаємо за допомогою present simple. І тут у нас мова про нього, тому ми додаємо, згадуєте, в present simple про нього або про неї, додаємо до дієслів закінчення s. Ніяких will тут не вживаємо. Хоча на нашу мову речення навіть ця частина перекладається майбутнім часом. Тобто ми це відбудуємо до того, як він повернеться. We will have built it before he returns. Перша частина в future perfect, майбутньому завершеному часі, друга – present simple, теперішній простий. Це саме речення, ці самі речення в заперечній формі. Додаємо заперечну частку not, яка має скорочену форму won't. I will not have done it by that time. We won't have built it before he returns. В питаннях will виноситься наперед. Will you have done it by that time? Yes, I will. No, I won't. В коротких відповідях бажано вживати скорочену форму. Will they have built it before he returns? Yes, they will. No, they won't. Thank you for attention. Learn English with Алла Симоненко. Good luck in your efforts. Bye for now.